В Україні перша жінка-керівник управління патрульної поліції у Борисполі. Його очолила Майя Бриславська. Патрульні цього міста сьогодні склали присягу. Всього 171 поліцейський, з них 8 учасники АТО. На церемонії складання присяги були прем'єр-міністр, очільник МВС та глава Нацполіції. Це моя мрія дитинства насправді. І хоча в мене зовсім інша освіта, але я завжди хотіла бути поліцейським. Така реформа дала мені просто можливість реалізувати свою мрію. Я вважаю, що у нас громадяни, країна, всі, як кажуть, євроінтегруємося, йдемо вперед, і нам зовсім не страшно. Поздравляю! Ви на лінії фронту. Ви захищаєте свій народ, захищаєте город, захищаєте Україну, захищаєте народ України. Це дуже важливо. И, пожалуйста, служите, служите так, чтобы вам были довольны, и самое главное, наш народ, народ Украины. Поздравляю, поздравляю всем. Это очень важный момент для города. Слава Украине! Героям слава!